37-й окремий мотопіхотний батальйон був створений на теренах Запорізької області у вересні 2014 року. Тут зібралися ті, хто 5 років тому, не вагаючись, став на захист вітчизни. Формувався батальйон з представників Запорізької самооборони та Всеукраїнської громадської організації «Ніхто крім нас». Бійці перебували в зоні бойових дій та виконували завдання в Авдіївці, в районі промзони, на Ясинуватській трасі. Саме тяжке, коли бачиш, коли людина погибає, це чий-то муж, чий-то отець. Чей-то сын, будем говорить так. Мы вот вернулись, а они более 12 человек. Это тяжело очень. Військовій справі хлопців 37-го батальйону охоче навчав Ігор Шакунов з позивним «Маркер». Для нього це не перший бойовий досвід, оскільки пройшов війну в Афганістані. Відчуваю себе просто батьком цих всіх хлопчаків, які прийшли, вони не знали, що таке автомат, вони не знали, що таке гранатомет. Нічого не знали. На заході зібрались не лише запоріжці. Приїхали й однодумці з Дніпропетровщини, Київщини, Чернігівщини, Закарпаття, Полтавщини та Кіровоградщини. Вже формується коло наших однодумців по областях. Це постійний зв'язок між нами, це допомога в соціальних питаннях, правових питаннях, питаннях працевлаштування або якогось медичного забезпечення. Для молоді це зразок тих, хто, не враховуючи ніяких особистих побажань, в 2014 році піднялись на захист рідної батьківщини. У нас є захисники, які у важку годину готові зібратися для захисту своєї вітчизни. Тому ми сьогодні їх поздравляємо та щиро вітаємо з тим, що вони такі справжні, що вони такі є. Кожна країна, кожна громада має змогу, має і повинна мати отаких справжніх чоловіків та жінок, які стають на захист. Кращим ветеранам 37-го окремого мотопіхотного батальйону вручили відзнаки. Під час заходу провели молебень за загиблими та вшанували їхню пам'ять хвилиною мовчання. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал Z.